одружився зі мною. Вона сказала, що коли розіграти це із зґвалтуванням, то вона підвищила голос, тепер у ньому звучала страшна невимовна мука. Як вона тільки переливала її у слова, то він злякається і одружиться. Отже, ваша заява неправдива? Розчаровано спитав слідчий, мало не вигукнув. Глорія високо підвела голову і подивилася у вічі слідчому так виразно, що той аж злякався і собі підвівся. «Так», – сказала Глорія, – «саме так, неправдива. Я забираю її назад. І мама невинна. Я сама вигадала зґвалтування. А ті пошкодження на вашому тілі, я їх зробила сама. Ні, удвох з мамою. Ні, сама. Я дуже хотіла, щоб він став моїм чоловіком. Цієї миті все в мені затерпло. Все, що було між нами в ці останні місяці, раптом промайнуло протягом якихось 5 чи 10 секунд. То був нестримний калейдоскоп, що розсипався на льоту. Його скельця падали мені на обличчя і боляче ранили. Я міг ще зробити щось, струсити їх, я міг вимовити слово, два, ціле речення. Я знав, яким би воно мало бути, але знав і інше. Це речення нічого не змінить, а якщо і змінить, то це буде проти моєї волі. Не зможу я бути таким, як був. Не зможу забути те, що забути неможливо. Ще було запитання слідчого, чи усвідомлює вона, що її можуть покарати за наклеп, але я бачив, що ніякої кримінальної справи він порушувати не стане. Йому, як і мені, було дуже шкода нещасної калічки. Він, правда, запитав її, чи справді були інтимні стосунки зі мною. І отримав схожу на Зойк відповідь, що так, були, але цілком добровільно, як і вчора. Слідчий звелів Глорії вийти, і коли вона, шаркаючи по підлозі, покинула кабінет, запитав уже мене, як же з моєю розповіддю про той злощасний будинок і Глорію в ньому. Я пояснив, що будинок був, і все, про що я розповів, було насправді. І після цього ти спав з цією нещасною? Невідомо, хто з нас більше нещасний, сказав я. Він похитав головою. Та цієї миті до кабінету увірвалася мати Глорії. Вперше і востаннє я бачив її такою розлюченою. Тиха сіра жінка виглядала справжньою звірюкою. Вона закричала, що і мені, і Глорії не треба вірити, що вона вчора ввечері сама бачила, як я гвалтував її дочку, і якби вона не розбила шибку, то невідомо, чим би це все закінчилося. Вона кинулася до мене і почала бити по голові, по плечах, дряпатися. Тому довелося схопити її за руки і відштовхнути. Мати Глорії впала на підлогу, і коли підвела голову, то не стала підводитися, а затулилася руками і завила так страшно, що я аж здригнувся. На якусь мить здалося, що переді мною не стара нещасна жінка, а поранена зла вовчиця, у якої, до того ж, мисливці щойно позабирали вовченят. Скрипнули двері, то до кабінету повернулася Глорія. «Мамо!» – зойкнула вона. «Мамо!»
Мати Глорії, почувши голос дочки, подивилася на неї і враз перестала битися в істериці. «Це ж неправда, мамо!» – надиво спокійно сказала Глорія. «Неправда?» – мати Глорії підвелася. «Неправда? А вже ж неправда, донечко! Як ти хочеш!» «Неправда, пане лейтенант!» – звернулася вона до слідчого і тихо, приречено засміялася. «Та так, що в мене мороз шкірою пробіг від того сміху!» 30 квітня. Досі мені у вухах лунає голос Глорії. Не її матері, а саме Глорії. Спокійний, тихий голос. «Залишайся, Георгію», – сказала вона. Мені вдалося з нею зустрітися на коротку мить, коли я забирав речі, перебираючись із кімнати, яку досі наймав, до гуртожитку, який вибив мені голова суду. «Після того, що трапилося?» – вражено спитав я. «А що трапилося?» Вона дивилася геть безневинно. «Нічого, ти ж сам сказав. Нам уже нічого і не страшно». «Ти так вважаєш?» Вона не відповіла. Розмовляти далі не було сенсу. Я відвернувся, взяв до рук валізу з одягом. Ще були зв'язані шнурком книжки. Сумка з кількома тарілками, двома банками варення, недавно привезеними від батьків. Я повантажив це в УАЗик, виділений головою суду. Віднині я був вільний від минулого, Глорії, а відтак і від усіх на світі таємниць. Чомусь я був певен, що це саме так. Проте певність моя почала вивітрюватись, ледве машина рушила. Я мусив озирнутися і побачити Глорію. Вона рушила слідом за машиною, вийшла з подвір'я і стала йти вулицею. Перечепилася об щось, мабуть, об грудки землі. Раз, вдруге. Не в силі витримати, я відвернувся. Дорогою з роботи того дня зайшов до бару і до ресторану. Коньяк і горілка добре ніжили мого язика. Руки стискали одну, потім другу чарку, третю. До мозку підступали уривки чиїхось розмов і просилися впустити. Все ж я знайшов дорогу до гуртожитку. «Хто ти?» – спитав чоловіка, котрий сидів на ліжку в моїй кімнаті. «Ваш сусід», – сказав чоловік. «Вже рік як живу тут». Я звалився на ліжко. Сльози стали підступати до горла, душити, але я їх не випускав назовні. І раптом з жахом відчув, як тверезію. Роблюся геть зовсім тверезим. Мій сусід виявився працівником районного сільськогосподарського управління. Крім кількох ознайомлюваних речень, нам, як виявилося, розмовляти не було про що. Я встав і вийшов. Того вечора я навідався до замкненої крамниці господарчих товарів і до залізничної станції. Черговий був на місці і буде віднині завжди. Зрозумів я. Я зайшов до нього, і на моє щастя, то був знайомець, який чергував тієї ночі, коли я приходив зустрічати Валерію. «Ви знову когось зустрічаєте?» – спитав він. «Так», – відповів я. «То був шанс продовжити сьогоднішній вечір, наповнити його». Ми завели розмову про особливості нинішньої весни, яка почалася з морозів. Далі нагадувала справжню весну, а тепер, коли справа підходить до травня, знову прийшов небувалий холод.
далі перекинулися на зростання цін, але незабаром я збагнув. Цей вечір надто довгий, щоб тратити його невідомо на що. Я послався на те, що мені треба до вітру, і вийшов. Я пройшов тихою вулицею, повернувся назад і зрештою вибрався на то, де жила Глорія. Потім я ще вертався раз, і вдруге, і втретє. Вулиця спала. «Може, пошукати Крику?» – подумав я. Місто мовчало. «Остання моя прогулянка нічною старою вишнею?» Так воно і було. Я ставав частиною цього міста, хоч жити тут без Глорії не міг. «А далі що?» – сказав я собі. І відповів – «Нічого. Якщо стара вишня мене вперто не приймала, то виходило, що все-таки віднині приймав її я». Ось і дорога до гуртожитку моєї нової оселі. Затемнені вікна, проте не всі. Одне, друге, третє таки світяться. Котресь із них моє, але я ще не знаю, яке. 4 травня. Вночі перед сном до мене прийшла мама. Ні, не прийшла, а я побачив її. Вона бігла, спотикаючись по снігу, якого рясно насипало вночі. Бігла, а я стояв біля вікна. Тільки далі все було не так, як насправді колись. Мама зайшла до хати, підійшла до мене і погладила по голові. «Тітку Марію вбито?» – прошептав я. «Як і тоді», – сказала мама. Мама дивилася на мене спокійним, лагідним поглядом. Вона, мов би, хотіла уберегти мене від того, що буде далі. Тоді ж давно, в дитинстві, погляд її кричав, а я затерп, щоб вибухнути страшним криком. Мама дивилася і дивилася, її присутність була мені необхідна і водночас нестерпна. «Хто вона насправді?» – спитав я себе і не отримав відповіді. Тільки мама стояла і дивилася, дивилася на мене, доки я не заплющив очі. Потім поруч із нею став суддя, високий, суворий, той, що в сільському клубі виголошував вирок дядькові Іванові. Він щось казав, але що? Я прогнав його геть, розплющивши очі. Десь далеко від мене спала Глорія. Дещо далі спала Валерія. А може вони теж не сплять, подумав я. Глорія, напевне, ні. Я хотів устати, піти до неї, але зрозумів, що не зроблю цього. Я одужав. І віднині жоден старовишнівський фантом не мав наді мною сили і влади. З цією думкою я заснув і прокинувся. Пішов на роботу, щоб час від часу пригадувати цю думку. У своєму новому житті я розглядав справи, виносив вироки, розмовляв з колегами, жартував із секретаркою Раїсою. Увечері розпивав пляшку з Вадимом, сусідом по гуртожитку, і його знайомими, бо заснути тверезим не міг. Це була єдина незручність. Правда, я ще боявся, хоч і прагнув зустрічі з Глорією, але я мав надію, що вона знає маршрут, яким я ходжу на роботу і з роботи, і не трапиться мені на дорозі. 5 травня. Все було б добре, якби одного разу по обіді в моєму кабінеті не задзвонив телефон. Я почув голос жебрака.
«Вітаю вас, пане суддя», – сказав він. «Ви таки не послухалися мене і лишилися в цьому місці». «Що вам потрібно?» – запитав я. «Цього разу лише повідомити про власну смерть», – сказав жебрак. «Оближте ваші безглузді жарти і не заважайте працювати», – розсердився я. «А я й не жартую», – сказав він якось натужно, наче розмовляючи, котив під гору важезний камінь. «Через півгодини мене вже не буде. Маю до вас невеличке прохання. Хоч і сумніваюсь, чи ви його виконаєте. Я просив би вас бути присутнім на моєму похороні. Все ж я перша людина, котру ви зустріли, коли прибули до Старої Вишні. То прийдете?» «Хто ви?» – прошептав я. «Жебрак тільки й усього. Решту довідаєтеся потім, якщо захочете. Прощайте, пане суддя». Він поклав трубку. Він зовсім не жартував, зрозумів я. До того ж мені не сподобався його голос. Хрипкий, натужний, ледь чутний. Він справді скидався на голос із того світу. Я не став класти своєї трубки і з іншого телефону подзвонив на телефонну станцію. Слова суддя і розслідування таки подіяли на телефоністку, і за кілька хвилин я знав номер телефону, з якого до мене дзвонили. Телефонний довідник Старої Вишні був не надто товстим, тому хвилин за 10 я знав і адресу. Розпитав у раї секретарки, де знаходиться вулиця Вернацького, і кинувся бігти. Дорога привела мене туди, куди й мала привести. До будинку, в якому я вже побував, де застав Глорію і її невідомого коханця. Скло на вікні, яке я вибив, було давно засклене. За вікном я побачив чиїсь силуети. Повагавшись, все ж подзвонив, хоч і не знав, що я маю сказати. Відчинила мені стара жінка, у вицвілих очах якої застигли сльози. «Вибачте, але мені сказали, що у вас...» Я затнувся, став підбирати слова. «Сказати, як є?» Надто довго пояснювати. Але стара мене випередила. «Так, Георгій помер», – сказала вона. «Георгій?» Я мимоволі приглушено скрикнув. «Щойно, хвилин 10 тому. Ви зайдете?» Вона повернулася, зігнута, згорьована, подибала всередину будинку. «Мати», – зрозумів я. У кімнаті я побачив ще одну жінку і того, кого так довго не міг зустріти. Чоловік з обличчям жебрака, саме той, який першим зустрів мене у Старій Вишні і якого я забути не міг, лежав на ліжку зі складеними на грудях руками. Зодягнутий він був у нову білу сорочку і новий чорний костюм. Але обличчя... Я не міг помилитися. Обидві жінки плакали. Коли вони нарешті виплакалися, я спитав, як помер Георгій. І дізнався, що він дуже мучився. Останній рік його геть з'їдав рак. Він відмовився від лікування, ходив на роботу, хоч і терпів нестерпний біль. Сьогодні, вони підозрюють, прийняв отруту, бо помер якось раптово. Друга жінка виявилась сестрою. Я назвався давнім приятелем з іншого міста. Дізнався, що мій тезка працював головним інженером молокозаводу, що жив він тут сам, бо дружина його покинула. «Дружина?
швидше механічно перепитав я. «Давно? Хіба ви не знали?» «Ні, власне, я. Вона виїхала?» «Ні. Інна живе у Старій Вишні». «Інна?» Я вдруге мало не зойкнув. «Хіба ви не знали?» Стара подивилася трохи підозріливо. «Вона працює у крамниці господарчих товарів?» – спитав я. «Так», – сказала мати жебрака, – «то ви все-таки її знаєте?» «Знаю», – сказав я правду. «Я знав і те, хто першим повідомить їй про смерть колишнього чоловіка. Це буду також я». «Георгій помер», – сказав я Інні. Вона підвела на мене сухі, колючі очі. «Це я знала ще 5 років тому. Ви хочете щось купити?» «Купити? Може, вдарити її, струсунути?» – подумав я. «Чи що зробити ще, аби вона ожила?» Я став рухатися вздовж прилавка і побачив Інну серед ночі. Першої ночі мого приїзду до Старої Вишні. Майнула здогадка, що тієї ночі в неї була зустріч із жебраком. «Навіщо? То що вас цікавить?» Вона перегнулася через прилавок, і коли наші очі опинилися так поруч, що я, мов би, фізично відчув сяйво її очей, продавщиця прошептала: «Повірте, це вам зовсім не потрібно». «Що не потрібно?» Приймаючи гру, я теж перейшов на шепіт. «Що ви маєте на увазі?» «Ви хочете, як і він, стати жебраком». «Стати жебраком?» Я випростався. Слова її були несподіваними і безглуздими. «Навіщо мені ставати жебраком?» Продавщиця виструнчилася, глянула на мене з таким королівським презирством, наче я щойно відмовився від бозна якої милості. «Тоді навіщо вам взагалі все це?» «Що взагалі?» «Ми були у крамниці самі, і все ж вона, мов би, чогось боялася. Чи прикидалася, грала, чи була божевільною?» «Щось одне відповідало істині, але що, я не міг вирішити». Я стояв і чекав на відповідь, хоч уже й сам знав її. Навіщо мені спілкування з жебраком і інтерес до нього? До крамниці зайшли 2 жінки, щось запитали, я вже не чув їх. Слова, що виникли в мені, заповнили все приміщення. Крізь них випливали відра, каструлі, чайний сервіз, сокира, набір слюсарних інструментів, ще якісь речі на прилавку і за ним. Я не все збагнув зі сказаного Інною, але бажання запитати, як стати жебраком, росло дедалі дужче. Пересилюючи його, себе і бажання трощити геть усе в крамниці, я рушив до дверей. Оглянувся. Продавщиця Інна от-от заридає, зрозумів я. Треба тільки, щоб я і ці 2 жінки, ці 2 дурні гуски, що вдавали, наче щось там вибирають, а може і справді вибирали, аби ми нарешті вийшли. Я зрозумів і те, що я ці 2 чи 3 дні до похорону втікатиму від спокуси, напевно, найбільшої в моєму житті. Я вийшов, вдихнув на повні груди повітря і подумав, що, можливо, був приречений вже з першої ночі приїзду сюди, а жебрак знав про те, тому мене і застерігав. Водночас я знав, думати так втішно, бо думка ця заперечує щойно зроблений
мною вибір. 8 травня. На похорон жебрака, не можу чомусь назвати його інакше, прийшло чимало людей. Все-таки головний інженер молокозаводу був у містечку шанованою людиною. Я йшов посеред натовпу, в якому була і Глорія, і горбилася попереду в чорній хустці на правах колишньої дружини Інна. Чи знали всі ці люди про друге життя померлого? Я питав себе про це за дорогу разів з 10, але так і не знайшов підходящої відповіді. Якщо так, то всі вони – учасники змови, сенс якої ще треба розгадати. Якщо ні, то яка моя роль? Яку роль готував жебрак? Невже я справді маю одягти те брудне лахміття? Іноді процесія здавалась мені нереальною, як і все, що відбувалося зі мною останнім часом. Це відчуття росло, і довкола мене стала поступово утворюватися порожнеча, в якій, окрім мене, нікого не було. Не в змозі стриматися, я став потихеньку вибиратися з натовпу. Тупіт ніг, шаркання, притишені розмови, плач даленіли. Юрба перетворювалася на безформну масу, за якою я тепер повільно рухався окремо. Так тривало, доки я не завважив обіч вулиці німого Максимка. Він також побачив мене, підійшов і став щось говорити, відчайдушно жестокулюючи. Він показував похорон, імітуючи людей, які йшли за труною, потім показав, як померли, наче встає, іде кудись. Що це мало означати? Він що, по-твоєму, має воскреснути? Німий захитав головою, замукав. Показав на себе, вдаючи, ніби на ньому інший костюм, тоді зобразив померлого, показав на свою зашмуляну одежину. Я збагнув, що йому відомо про подвійне життя головного інженера, і спитав, чи знає, де той зберігав своє лахміття. Він ствердно хитнув головою. Ми дісталися до покинутої, обдертої халупини, яка раніше, мабуть, була чиїмось сараєм. У кутку лежала купка соломи, а на ній те, що я шукав. Рештки напівзотлілого костюма жебрака. Ледве взяв його до рук, відразу відчув сморід, який став забивати ніздрі. Я пригадав, як смерділо це лахміття в ніч мого приїзду, і зрозумів, що ніколи його не одягну. Для цього містечка вистачить і одного божевільного. Чи є ще якась таємниця? А мені це байдуже. Байдуже, мало не закричав я. Але щось здушило горло, і я закашлявся. Кашляв довго. Здавалося, всі нутрощі виваляться назовні. Німий перелякався, замахав руками, розчинив навіщось перекошені двері. Я погамував кашель і витер хустиною губи і очі. «Ходімо», – сказав я німому. Він покірно поплентався за мною. Ми дісталися до невеличкої забігайлівки, пишно названої баром «Нептун». І там я напився і напоїв свого несподіваного колегу. Коньяк, а за ним і горілка добре зволожували горло і туманили очі. Коли ми вибралися з бару, земля приємно похитувалася під ногами. Отак ми й пом'янули його душу, сказав я. Його грішну душу.
«Ніякої душі в нього не було», – раптом сказав німий. «Якби земля на цій вулиці розступилася піді мною, я б, напевне, здивувався менше». «Ти що, говориш?» «А вже ж, як і ти», – глузливо сказав німий. «Говорю і хочу сказати, що ти собаче лайно. І я собаче лайно, і світ цей також. Сьогодні він втратив ще одного дурня, який хотів бути Богом і дияволом водночас. А що з того змінилося? Він не примирився. Ха-ха. Ти думаєш, завтра хтось його згадає? Як це Богом і дияволом водночас?» – спитав я, вдаючи п'яного, хоч був уже абсолютно тверезісінький. «А так», – сказав німий, і знову замукав, зажестикулював, замахав руками. «Навіщо ж ти прикидаєшся?» – спитав я. «Всі прикидаються», – сказав німий, – «тільки кожен по-своєму. Гадаєш, я не знаю, як ти прикидаєшся. І як же?» «Пішов би ти», – лайнувся він, замість відповіді скорчив огидну гримасу і глузливо помахав рукою, збираючись, очевидно, покинути мене. Я кинувся до нього, схопив за барки, щосили вгатив у щелепу. Він заточився, але впасти я йому не дав, вдарив у друге і в третє. З розбитої губи текла кров. Очі наповнювалися божевільним жахом. Може, він злякався, що я хочу його вбити? Але я не мав такого наміру. Я просто мстився і за Глорію, і за самого себе, і навіть за жебрака, бо розумів, що збагнути дії його не зміг. А німий нічого більше мені не розкаже. Раптом німий став сміятися. Сміх душив його, переріс у жахливу істерику. Згинаючись і розгинаючись, він корчився від сміху, аж почав задихатися. Тепер я по-справжньому злякався. Кинувся до бару і попросив дати мені води. Коли ж вибіг на вулицю зі склянкою в руках, німого Максимка там вже не було. Він розтав у надвечірньому повітрі, наче фантом. Мені ще лишалася блуканина порожніми вулицями, прихід на пустир, чекання невідомо чого. Я благав прийти і вбити мене або забрати з собою, але до кого я звертався? Я стояв сам серед пустиря, і мені здавалося, що він розширюється, заковтує на моїх очах один будинок, другий, що він здатен заковтнути цілу вулицю, все місто. Стара вишня зіщулилася у перечутті зникнення і знищення, і хати ставали маленькими пуделками, в яких жили малесенькі дрібні істоти. Досі я вважав себе більшим за них, справедливішим, принаймні таким, що має право визначати рівень справедливості. Але це відчуття витікало крізь пальці, наче пісок, який забирав під себе пустир. Моя самотність не належала навіть мені. Але вона була схожа на цей пустир, за яким починалося гливке болото незаасфальтованих вулиць, які навіть міськими не можна було назвати за всієї моєї фантазії. Та як не дивно, я відчув, нарешті відтепер я повністю належу цьому маленькому поліському місту. Я рушив. Знову рушив, щоб своєю ходою розчахнути місто на дві нерівні половини. В одній був я
минулий, і в іншому мене ще не було. Але я мусив бути. Мусив. Рвучкий вітер шматував мій одяг, чавкало під ногами. Ось-ось до міста мала завітати справжня весна. Бруньки на деревах готові до вибуху. Я ще не бачив старої вишні, коли в ній зацвітають сади. Може, ця думка мені допоможе? Проте виходу не було. Можна було піти до бару і знову напитися, піти до сараю і спалити лахміття, що вже не належало жебракові, спробувати переконатися, що Інна не прийде вночі до крамниці, що ніхто не прийде, щоб завести мене до кімнати в стилі Босха, що з єдиного потяга, який проходить вночі через Стару Вишню, ніхто не вийде, що на вокзалі, як і раніше, нема чергового, або навпаки, що він там є. Можна було сходити і постояти під вікном Глорії, доки там не погасне світло, якщо воно вже не погасло. Навіть можна було серед ночі навідатися на кладовище до свіжої могили, хоч таке робити і страшнувато. Але сенсу не мав жоден із цих гіпотетичних вчинків. «Помер жебрак, от і все», – подумав я. «Жебрак, який спробував узяти на себе функції судді. Суддею ж віднині буду я». Ця думка змусила мене спинитися. Я мав стати суддею? Суддею. Так, суддею над самим собою. Ну, от і все. Спішить не треба. Лишився казкою мій сон, пригадалися слова з якогось вірша. Але того вірша, здається, я сам написав у дитинстві. Як там далі? В мене було. Лиш наді мною плаче небо, і серце плаче в унісон. Бач, не забув, хоч як давно це було, і давно вже не пишу віршів. Я повернув назад до гуртожитку. Ішов і подумки благав, аби там не застати мого сусіда по кімнаті. Мені пощастило. Кімната була порожньою. У тумбочці біля мого ліжка поміж кількох книжок знайшов два товстих зошити і взяв їх із собою. Я вийшов із гуртожитку і остаточно зрозумів, що має сенс лише те, що я мав зробити зараз, той вчинок, від якого прагнув утекти всі ці дні, а тепер уже не можу. Я хочу зробити заяву. Сказав я через кільканадцять хвилин черговому по райвідео. Молоденький лейтенантик дивився так чисто і безпосередньо, що мені захотілося повернутися і зникнути з його очей, які, напевне, не могли звикнути до закривавлених трупів, проламаних черепів і бресклих облич п'яних бешкетників. «Про що ви хочете заявити?» – спитав лейтенантик. Відступати було пізно. Втім, відступивши, я все одно повернувся б сюди. Я хочу заявити про вбивство. Навіть не про одне, а про три вбивства. А може і чотири. Чотири вбивства? Ви, здається, п'яний громадянине? «Ні», – сказав я. Не п'яний, хоч і пив сьогодні. Але я вже давно протверезів. Тому й прийшов до вас. Отже, ви стверджуєте, що стали свідком одразу чотирьох убивств? Не одразу, а з певним інтервалом, спробував я усміхнутись. Тобто вбивства відбулися не сьогодні, уточнив лейтенант аж надто серйозно. «Саме так», – підтвердив я. «Сьогодні був похорон останньої жертви.
останньої моєї жертви. То вбивця ви? Лейтенант аж відступив від мене. Все його тіло налилося напругою. 12 травня. Нарешті я по-справжньому виспався. Жорсткі нари зовсім не заважали цьому. Не заважало й бурмотіння сусіда по камері. Бо з моєї душі звалився величезний тягар, який мучив мене, пригинав до землі і не давав дихнути. І те, що далі вже буде зі мною, відтепер не мало аніякісінького значення. Смерть? Що ж, я готовий і до смерті. Вона принесе мені тільки полегшення, бо я все одно не вийду з в'язниці своєї душі, навіть якщо мене визнають таким, що не здатен відповідати за свої вчинки. Хоча навряд. Бо тепер я здатен тверезо мислити, обмірковувати, згадувати, аналізувати. Я здоровий після цієї сповіді, якщо тільки можна назвати здоров'ям спустошену душу такого негідника і вбивці, як я. Останнє, що я побачив перед тим, як заснути, була біла-біла рівнина. Величезне поле, щедро вкрите снігом. По ньому хтось біг, кудись поспішав, але то був уже не я. Та й прибігти йому було нікуди, адже рівнина простягалася ген-ген аж до обрію, а може і взагалі була безкінечною. Мені нічого не приснилося, і коли я прокинувся від стукоту в дворі і крику «Підйом!», почувався досить легко, принаймні фізично. Я легко звівся на ноги і побачив, що тепер у камері сам. Напевне, сусіда забрали вночі, боячись, аби я чогось йому не зробив. Тільки посміхнувся з цього, бо на будь-який вчинок був нездатним. Вчора я розповів геть усе слідчому, який взявся вести мою справу. Я попросив вислухати мою розповідь із самого початку, тобто з дитинства. Отже, я розповів про вбивство тітки Марії, про те, яке враження справило на мене, коли я... Так, я наче щось перечував, мов би, визначав собі долю, коли тоді щось підштовхнуло мене, і як тільки батько пішов до дільничного міліціонера, щоб повідомити про трагедію, я крадькома від матері, котра все ще не могла прийти до тями, взув чоботи і побіг до хати тітки Марії. Ніколи мені не забути, як відчинив двері і ступив до хати. Втім, побіг я не відразу. Спочатку вислизнув з нашої хати і довго стояв, притулившись спиною до холодної стінки. Шалено калатало серце. Здається, досі чую його биття. Нарешті я ступив у сніг. Пройшов трохи, спинився. Злякався, що звідси мене може побачити мама. Наче вона могла знати, куди я зібрався. Озирнувся. Маминого обличчя у вікні не було. І тоді я побіг. Біг, провалюючись у заметах, кілька разів упав, як перед тим мама, за якою спостерігав у вікні. Потім я прочинив двері до сіней тітки, і коли побачив її, закривавлену, порубану, спершу закам'янів від жаху, а потім закричав, хоч почути мене ніхто не міг. Я кричав так довго, що захрип, і мій голос вмер, здавалось, разом зі мною.
але я лишився жити. Потім ходив на суд. Заходив до клубу і дивився, як сидить на лавці збоку під охороною міліціонера дядько Іван. Слухав, як говорить суддя. Потім був день, коли оголосили вирок. Пригадує, щось шептав омертвілими губами, хоча що саме, не пам'ятаю. Плив зал, заповнений людьми. Здавалося, то не тітка Поліна, дружина дядька Івана, кричить безтямно, ледве суддя вимовив до смертної кари. А кричу я. Малий хлопець, який причаївся в останньому ряду. Але чи кричав я? Якщо я кричав, то всередині себе кричало сповнене жахом все моє заціпеніле єство. Потім я побачив, як дядька Івана виводять із залу. Він оглянувся в дверях. Мені здалося, він подивився на мене. Саме на мене. Може, він шукав мої очі? Напевне, шукав. А я щось шептав, все шептав. Тепер пригадую, що я буду суддею. Я буду суддею. Саме так. Тоді вперше, винесений людським потоком на вулицю, ідучи довго з непокритою головою під снігом, що якраз почав падати, великий, лапатий, я вже знав, що неодмінно стану суддею. Слідчий слухав, не перебиваючи, і я мусив розповідати далі. Напади почалися ще в дитинстві. Втім, я тоді не знав, що то напади. Просто одного разу, десь отак, через рік після суду над дядьком Іваном, я раптом відчув перший напад страшної чорної люті. Ми йшли вулицею зі школи з моїм однокласником, і він почав розповідати, як ловко навчився підглядати за дівчатками в нашому шкільному туалеті. Там начебто була дірка, про яку знав лише він. Виколупав її у стінці між дівчачою і хлопчачою половинами і часто на перервах бігав туди підглядати. А потім закладав тріску на те місце, і ніхто нічого не помічав. Сьогодні він там бачив Ольгу Лемчучку, як вона. Я не дочув, що він побачив у Олі, до якої я мав особливу, ще чисто дитячу симпатію. Я кинувся на свого товариша і почав бити його по чому попало. Кулаками, ногами, портфелем. Не знаю, може і вбив би його, якби не побачила тітка Настя з будинку, навпроти якого ми спинилися. Тоді я лише отримав удома від батька добрячого прочухана. Потім такі напади траплялися час від часу, коли мені хотілося бити когось чи просто знищити. Якщо я дізнавався, що той чинив несправедливо. А проте я ріс і швидко зметикував, що набувати репутації хулігана і забіяки зовсім ні до чого. Якщо хочу закінчити школу з медаллю, як задумав. І я навчився спрямовувати вибухи гніву на котів, собак, гусей і курей, які розплачувалися за мою невтримну жагу до справедливості. «Що ж ви з ними робили?» – спитав слідчий. «Вбивав, або в ліпшому випадку калічив». З холодним спокоєм, сам тому дивуючись, відповів я. На якусь мить перед моїми очима постало те жахливе видовище, якого ніколи не забути. А втім, і інших теж. Конаючий наш пес Бровко, якого я дуже любив,
Досі мені здається, що то людські очі, може навіть мої, що вселилися в собаку. Здавалося, що він, доки не здох, от-от заговорить. Але він мусив померти. Бо перед тим я став свідком ганебного вчинку мого старшого брата Миколи, який вкрав із колгоспу мішок картоплі. Рідні і близькі знали про це ваше. Слідчий явно не міг знайти слова. Вбивство, варварство, божевілля. Чи може бути якесь інше? Не знали. Відповів йому швидше, заспокоїв. Я старався робити це, коли ніхто не бачив. А щодо собаки, щодо Бровка, то сказав, що, мабуть, забили цигани, коли пес кинувся захищати від їхнього вторгнення хату. Цигани справді були і проникли до оселі на сусідній вулиці, де не виявилося господарів. Мені повірили. А може, хотіли повірити? Десь так у класі 9-му напади наче припинилися. Відновилися вже під час навчання в університеті. Ми тоді на канікулах виїхали в Карпати. Нас було четверо. Я, Валерія, Никифор і Марічка. Вони обоє мали такі несучасні імена, ті наші найближчі товариші по курсу. Але не характери. Марічка була з якогось гуцульського села, а Никифор, якого так назвали на честь діда, був сином відповідального працівника облвиконкому. Вона тиха, сором'язлива, він красень, самовпевнений, зухвалий. Однак, на диво, інтелектуал, що й притягувало мене до нього. А може, притягувало і інше – вміння триматися із жінками і взагалі цьому дурному житті. Того вечора ми пішли з ним удвох до гірської річки на риболовлю, доки наші дами готували вечерю. Тут він і виклав усе. А вже ж я довідався, що ніколи він не одружиться на цій селючці, що він її часто зраджує зі львівськими дівчатами, що терпить її біля себе, бо вона вміє класно давати і дозволяє робити з собою що завгодно. Він розказував, як Марічка стоїть перед ним на колінах і як робить мінієт, як він змушує її вилизувати задній отвір. Не знаю, чому він все це розповідав, швидше всього бачив у мені спільника, котрий так само використовує для власної мети Валерію, доньку багатих батьків, львів'янку, одруження з якою дозволяло зачепитися в цьому місці, щоб потім лишитися тут назавше. Коли я це зрозумів, то наступної миті збагнув і інше. До нашого невеличкого табору він не повернеться. Він оступиться на вузькій стежці, коли ми вертатимо назад. Потім я перейшов до старовишнівських справ. Розповів, як дорогою сюди, в потязі, мимоволі став свідком, як у провідницькому купе Людмила Черняк віддавалася іншому провідникові. Здається, то був їхній бригадир. Але, може, все й обійшлося б, якби я не підслухав, як вони ділили гроші від перевезення безквиткових пасажирів. Так, тієї ночі я не вийшов на станції Стара Вишня. Я проїхав трохи далі і зіштовхнув провідницю з потяга. А тоді вже вернувся на станцію і зустрів жебрака. Потім було знайомство з Нілою Трачук, яка зраджувала свого нареченого. Був і суддя Бушняк, котрий дедалі більше дратував мене тим, що стояв на моєму шляху до суддівської посади.
Нілу я задушив подушкою, коли після ночі, проведеної з нею, на світанку повернувся, а Бушняка повісив у його ж саду. Я пред'явив слідчому на підтвердження слів щоденник, який почав вести по приїзді до Старої Вишні. Пояснив йому, що в цьому щоденнику спеціально фальсифікував те, що зі мною відбувалося, але за описом мого душевного стану можна зрозуміти, що я таки злочинець. «Навіщо?» – спитав слідчий. «Навіщо ви записували?» «Бачите, після вбивства Людмили Черняк я подумав, що, можливо, мене колись викрають, заарештують. І цей щоденник мав би мене виправдати, бо я ж описував події так, що підтверджував свою невинність. Але якщо вже вирішив признатися, то признатися в усьому?» «Так», – тихо відповів я. «Зрозуміло», – сказав слідчий. Може, мені здалося, але після моєї розмови в очах слідчого стояв страх. Дикий тваринний страх, що лещатами стискав йому мозок. Якби я зараз кинувся на нього і зімкнув пальці довкола тонкої, майже хлопчачої шиї, він би й не пискнув. Настільки був вражений, мало того, паралізований моєю розповіддю. Але наміру душити його я не мав. Він нічим не провинився ані переді мною, ані перед цілим світом. До того ж я почувався, як мертва випатрана риба. А може й інакше. Але чомусь саме це порівняння прийшло до моєї голови, холодної і водночас палаючої після страшної сповіді. «Треба буде записати в щоденник», – ще подумав. «Хоча невідомо, чи віддадуть мені щоденника. Все одно якийсь папір мусять дати. Але чи захочу я писати?» «От і все, Глоріє», – раптом подумав я. «Тепер справді все. Ми квити. П.С. Щоденника мені віддали. Я ставлю крапку». Епілог. «Ви вільні», – сказав слідчий, інший, старшого віку, той, що вже мав справу з Георгієм Лащуком. Вимовив ці слова рівно через 3 тижні після першого допиту. «Вільний?» – здивувався Георгій. «Ви що ж, відпускаєте мене?» «Так, слідство закінчено». «Слідство закінчено і відпускаєте?» «Ах, Георгію Васильовичу!» – втомлено сказав слідчий. «Ви не гірш за мене знаєте, що розповіли неправду». «Неправду?» – Георгій аж зойкнув. «Саме так, неправду. Ви навіщось обмовили себе, навіщо я можу про те лише здогадуватися?» «Отже, по-вашому, я нікого не вбивав?» Георгій дивився на слідчого так пронизливо, що здавалося, погляд цей витримати неможливо. І все ж слідчий витримав. «Саме так, не вбивали», – сказав слідчий. «Никифор Лабунець загинув сам, коли ви були в таборі. Це підтвердили і Валерія, і Марія Вікторевська. І ходив він не на риболовлю, оскільки річки там поблизу не було. Того вечора він пообіцяв своїй нареченій Марічці, що принесе Едельвейс. Вона відмовляла його від того походу, але він...» «Збійся цікаво, як вас послухати», – вимовляючи слова якомога іронічніше, перебив його Георгій. «Далі буде ще цікавіше», – сказав слідчий. «Ще цікавіше, коли я скажу, що ви допомогли знайти справжніх убивць Людмили Черняк і Ніли Трачук». «Он як?» – сказав Георгій.
І хто ж це, по-вашому, якщо не я? Людмилу вбив бригадир провідників того потяга. Її обмовила інша провідниця, яка кохала бригадира і вважала Черняк своєю суперницею. Вона сказала йому, нібито Людмила збирається доповісти начальству, що бригадир бере з провідниць данину з тих грошей, які вони мають від перевезення безбілетних пасажирів. Але не зробить цього, якщо він одружиться з нею. Тобто та провідниця Віра збрехала. Обставила справу так, що Людмила Черняк збирається шантажувати свого бригадира. Ну, а він одружуватися не хотів. Віра ж потім і посвідчила, що бачила, як Людмила Черняк сама викинулася з потяга. Тепер слухайте далі. Нілу Трачук справді вбили, причому задушили подушкою. Але зробив це Степан Колбун, якого вона зраджувала. Ви мали рацію. Вона приходила на пустир до нього. То виходить, я, коли йшов за нею, сприяв її смерті? Георгій дивився так, що здавалося, от-от закричить. Але ж ви не могли знати, якомога м'якше заперечив слідчий, що він за нею стежив, що він терпляче чекав, доки ви її покинете. Не міг. Покірно і, мов би, приречено згодився Георгій. Де зараз Степан Колбун? Він заарештований. Усьому признався і чекає суду, сказав слідчий. Що ж до судді Бушняка, то ви тут також ні при чому. Він таки наклав на себе руки і зробив це в ніч перед арештом. Тоді вже було відомо, що він узяв великого хабаря від родичів підсудного, якого намагався засудити на менший строк. Отже, ви вільні Георгію Васильовичу. Георгій підвівся і відчув, що ноги враз зробилися ватяними. Кабінет і все в ньому кудись попливли в дивному рожевому тумані. Цей туман йому знайомий, десь він уже так плив, треба пригадати. Пригадати. Ви нічого більше не хочете мені сказати? І спитати не хочете? Подерев'янілим неслухняним язиком вимовив він. Навіть про кімнату з репродукціями Босха? Ні, Георгію Васильовичу, сказав слідчий, і собі підводячись. Насправді ж йому хотілося поставити запитання. Одне єдине. Про Глорію. Але він розумів, що саме цього питання торкатися не варто. Він був не лише слідчим. Георгій простяг руку до зошитів, які до нього мовчки підштовхнув слідчий. Відсахнувся, неначе обпікся. Відвівши погляд, усе ж узяв і поволі почовгав до дверей. «Ненавиджу», – пробурмотів перед тим, як йти і їх відчинити. «Ви щось сказали?» – перепитав слідчий. Георгій різко повернувся. Тепер очі його справді палали, наче дві розпечені жарини. Ненавиджу зануд, які так детально проводять слідство. Ось що я вам хотів сказати. Чітко вимовив він. Вже на дворі він спинився, озирнувся. Містечко перед ним було геть зеленим, і дерева обіч вулиць, і сади вкрило молоде зелене листя. А втім, не таке й молоде, адже на дворі вже червень. «Ти знаєш, що робити», – почув Георгій чийсь голос. Він здригнувся. То був голос жебрака. «Ні, тільки не це», – сказав Георгій і рушив. Але з кожним кроком Старовишнівською вулицею він розумів дедалі більше і певніше, що єдиний справжній вихід в цьому житті –
так само, як досі жебрак, приходити на вокзал і чекати потяга, яким повинен приїхати до Старої Вишні суддя, справжній суддя, твій суддя. Чекати, навіть коли знаєш, що той ніколи не приїде. Невимовлене запитання слідчому поставила його дружина, коли пізно ввечері у спальні він не стримався і розповів про дивну справу з обмовою, яку йому довелося вести останнім часом. «Навіщо він усе це вигадав?» – перепитав слідчий і відчув, як йому нестримно. Вперше за 2 роки, відколи кинув пити, хочеться ковтнути горілки. Я теж питав себе про це. Розумієш, його щоденник насправді не був щоденником. Написаний він в основному протягом останніх 2-3 місяців перед тим, як Георгій зґвалтував цю Глорію. Отже, ти вважаєш, що він її зґвалтував? Так. Це його єдиний реальний злочин, якого не визнає ні він, ні жертва. «Як ти дізнався про щоденник?» – спитала дружина. «Він сам признався?» «Ні. Але то були 2 загальні зошити, на обкладинці яких стояла назва фірми, яка їх випустила. Я подзвонив у ту фірму і дізнався, що вони почали випускати їх лише в січні. Тоді, через кілька тижнів, приватний торговець привіз партію зошитів до Старої Вишні. Він і пригадав, що серед його покупців був і Георгій Лащук. Отож, свого щоденника він міг почати писати не раніше січня. Слідчий помовчав і почув, як пришвидшено дихає дружина. Подумав, що цікавості людина ніколи не позбудеться, надто жінка. Йому раптом не знати чого стало соромно за своє благополуччя, за цю затишну спальню, за цей інтимний вогник настінного бра обіч подружнього ложа. «Він, очевидно, таки кохав цю Глорію», – сказав слідчий після довгої паузи. «Кохав і страждав від того, що кохає справді калічку, певною мірою потвору фізично і душевно. А може і не потвору. Відчував, що треба робити вибір, і не міг його зробити. І тоді, мстячи самому собі, зґвалтував її. Але продовжував у глибині душі кохати, розумів свій гріх. З кожним днем ладен був прийняти все більшу покару і не в силі признатися у зґвалтуванні, сам вигадав собі тяжку обмову, готовий до будь-якої спокути. А зриви, напади люті в дитинстві? Вони були. Була і травма, сказав слідчий. Травма, завдана судом над його дядьком Іваном, якого він досі в глибині душі вважає невинним. Але насправді з часом він переріс ту страшну хворобу. Втім, може, його потяг до Глорії був підштовхнутий несвідомим прагненням зробити її щасливою. Бо всі люди чимось обділені, я так зрозумів, здаються йому такими, що потребують захисту. Але не зміг, не зумів, не що казати, життя. Вони помовчали, дружина вткнулася чоловікові в плече, і йому на якусь мить здалося, що жінка, яку він вважав добре знає, також безмовно просить в нього захисту. Від кого чи від чого? Але навіщо він обмовляв себе? Це бажання виникло вже потім. Спочатку він, очевидно, вирішив просто розповісти,
вилити на папір все, що відбувалося з ним після приїзду до Старої Вишні. Вже тоді він, мов би, виправдовував себе, плутаючи фантазії з реальністю. До того ж, зустріч з жебраком, який чекав міфічного суддю, що має приїхати і навести лад у місті, наклала свій відбиток, як і потрясіння від смертей Людмили Черняк і Ніли Трачук, і судді Бушняка. А потім додалося зґвалтування Глорії. «Що ж буде далі?» – прошептала дружина слідчого після довгої паузи. «Він, мабуть, залишиться у Старій Вишні», – сказав чоловік. «Хоча суддею вже не буде. Юристи тепер потрібні. Знайде якусь роботу, хіба що...» «Хіба що...» «Розумієш, я вчора зустрів цю Глорію, і мені здалося, що вона вагітна. Ти вважаєш, що між ними можливе примирення?» Болісна гримаса спотворила на мить обличчя дружини слідчого. «Так», – сказав слідчий, – «я так і вважаю. Треба вірити, що між ними, що це можливо». «Я б хотіла їм допомогти», – сказала дружина слідчого дуже тихо після довгої затяжної паузи. «Їм?» «Їм обом», – уточнила дружина слідчого. «Хоча мені здається, ти надто просто все пояснюєш». «Надто просто?» – здивовано перепитав слідчий. Дружина слідчого мовчала. Стару Вишню дедалі щільніше огортала ніч. Великий чорний звір гладив м'якими подушечками пальців зі схованими кігтями на півсонне містечко, в оселях якого все ж світилося декілька вікон. Бібліографічна довідка. Журналіст, драматург, прозаїк. Така творча еволюція Володимира Лиса. Журналістиці він віддав чимало років у різних виданнях. Нині редактор відділу державного будівництва незалежної громадсько-політичної газети «Волинь», місто Луцьк. У літературі дебютував як драматург. 5 його п'єс було поставлено в різних театрах України. На українському радіо 2 з них пройшли досить широко. Як прозаїк заявив про себе 1985 року, коли повість «Там, за порогом» здобула першу премію на республіканському конкурсі творів про молодь. Вже на рубежі 20-го і 21-го століть тричі ставав лауреатом всеукраїнського конкурсу «Коронація слова». У видавництвах Києва, Львова і Тернополя вийшли романи «Айстри на зрубі», романа «Маска», «Людина в 5 масках», «Продавець долі». Незвичайні характери в екстремальних умовах, у поєднанні зі складними психологічними колізіями, вміле переплетення реального і ірреального роблять романи Володимира Лиса захоплюючи читабельними, надають їм магічного притягання і водночас здатні задовольнити найвибагливіших літературних гурманів. Молодий випускник юрфаку прибуває нічним потягом до поліського містечка Стара Вишня. Він одержимий манією справедливості, прагне стати суддею, на якого давно чекають. Але чому саме з ночі його приїзду в містечку бере початок ланцюг дивних смертей, убивств, самогубств? Що і хто стоїть за ними? Справжній чи фальшивий щоденник, в якому описані загадкові події в Старій Вишні, пред'являє молодий суддя слідству. До якої межі людина може судити інших навіть з найкращими намірами?
Відповіді на ці питання майстерно зашифровано у романі. Хтось сприйме його як витончений психологічний трилер, в якому переплелися українська провінційна реальність і містика. Хтось як блискучу містифікацію, за якою ховається щемлива історія про почуття двох надзвичайно самотніх людей, ніби замкнених в кімнаті зі страхітливими потворами із картин Іеронима Босха. Кінець озвученої книги. Запис проведено в Республіканському будинку звукозапису і друку Українського товариства сліпих. Читала Світлана Дмитренко. Звукорежисер Людмила Корчан. Київ, 2016 рік. Одружився зі мною. Вона сказала, що коли розіграти це із зґвалтуванням, то вона підвищила голос, тепер у ньому звучала страшна невимовна мука. Як вона тільки переливала її у слова, то він злякається і одружиться. Отже, ваша заява неправдива? Розчаровано спитав слідчий, мало не вигукнув. Глорія високо підвела голову і подивилася у вічі слідчому так виразно, що той аж злякався і собі підвівся. «Так», – сказала Глорія, – «саме так, неправдива. Я забираю її назад. І мама невинна. Я сама вигадала зґвалтування. А ті пошкодження на вашому тілі – я їх зробила сама. Ні, удвох з мамою. Ні, сама. Я дуже хотіла, щоб він став моїм чоловіком. Цієї миті все в мені затерпло. Все, що було між нами в ці останні місяці, раптом промайнуло протягом якихось 5 чи 10 секунд. То був нестримний калейдоскоп, що розсипався на льоту. Його скельця падали мені на обличчя і боляче ранили. Я міг ще зробити щось, струсити їх, я міг вимовити слово, два, ціле речення. Я знав, яким би воно мало бути, але знав і інше. Це речення нічого не змінить, а якщо і змінить, то це буде проти моєї волі. Не зможу я бути таким, як був. Не зможу забути те, що забути неможливо. Ще було запитання слідчого, чи усвідомлює вона, що її можуть покарати за наклеп, але я бачив, що ніякої кримінальної справи він порушувати не стане. Йому, як і мені, було дуже шкода нещасної калічки. Він, правда, запитав її, чи справді були інтимні стосунки зі мною. І отримав схожу на Зойк відповідь, що так, були, але цілком добровільно, як і вчора. Слідчий звелів Глорії вийти, і коли вона, шаркаючи по підлозі, покинула кабінет, запитав уже мене, як же з моєю розповіддю про той злощасний будинок і Глорію в ньому. Я пояснив, що будинок був, і все, про що я розповів, було насправді. І після цього ти спав з цією нещасною? Невідомо, хто з нас більше нещасний, сказав я. Він похитав головою. Та цієї миті до кабінету увірвалася мати Глорії. Вперше і востаннє я бачив її такою розлюченою. Тиха сіра жінка виглядала справжньою звірюкою. Вона закричала, що і мені,
І Глорії не треба вірити, що вона вчора ввечері сама бачила, як я гвалтував її дочку, і якби вона не розбила шибку, то невідомо, чим би це все закінчилося. Вона кинулася до мене і почала бити по голові, по плечах, дряпатися. Тому довелося схопити її за руки і відштовхнути. Мати Глорії впала на підлогу. І коли підвела голову, то не стала підводитися, а затулилася руками і завила так страшно, що я аж здригнувся. На якусь мить здалося, що переді мною не стара нещасна жінка, а поранена зла вовчиця, у якої, до того ж, мисливці щойно позабирали вовченят. Скрипнули двері, то до кабінету повернулася Глорія. «Мамо!» – зойкнула вона. «Мамо!» Мати Глорії, почувши голос дочки, подивилася на неї і враз перестала битися в істериці. «Це ж неправда, мамо!» – надиво спокійно сказала Глорія. «Неправда?» – мати Глорії підвелася. «Неправда? А вже ж неправда, донечко. Як ти хочеш?» «Неправда, пане лейтенант», – звернулася вона до слідчого і тихо, приречено засміялася. «Та так, що в мене мороз шкірою пробіг від того сміху». 30 квітня. Досі мені у вухах лунає голос Глорії. Не її матері, а саме Глорії. Спокійний, тихий голос. «Залишайся, Георгію», – сказала вона. Мені вдалося з нею зустрітися на коротку мить, коли я забирав речі, перебираючись із кімнати, яку досі наймав, до гуртожитку, який вибив мені голова суду. «Після того, що трапилося?» – вражено спитав я. «А що трапилося?» Вона дивилася геть безневинно. «Нічого, ти ж сам сказав. Нам уже нічого і не страшно». «Ти так вважаєш?» Вона не відповіла. Розмовляти далі не було сенсу. Я відвернувся, взяв до рук валізу з одягом. Ще були зв'язані шнурком книжки. Сумка з кількома тарілками, двома банками варення, недавно привезеними від батьків. Я повантажив це в УАЗик, виділений головою суду. Віднині я був вільний від минулого, Глорії, а відтак і від усіх на світі таємниць. Чомусь я був певен, що це саме так. Проте певність моя почала вивітрюватись, ледве машина рушила. Я мусив озирнутися і побачити Глорію. Вона рушила слідом за машиною, вийшла з подвір'я і стала йти вулицею. Перечепилася об щось, мабуть, об грудки землі. Раз, вдруге. Не в силі витримати, я відвернувся. Дорогою з роботи того дня зайшов до бару і до ресторану. Коньяк і горілка добре ніжили мого язика. Руки стискали одну, потім другу чарку, третю. До мозку підступали уривки чиїхось розмов і просилися впустити. Все ж я знайшов дорогу до гуртожитку. «Хто ти?» – спитав чоловіка, котрий сидів на ліжку в моїй кімнаті. «Ваш сусід», – сказав чоловік. «Вже рік як живу тут». Я звалився на ліжко. Сльози стали підступати до горла, душити, але я їх не випускав назовні. І раптом з жахом відчув, як тверезію. Роблюся геть зовсім тверезим. Мій сусід виявився працівником районного сільськогосподарського управління. Крім кількох ознайомлюваних речень,
нам, як виявилося, розмовляти не було про що. Я встав і вийшов. Того вечора я навідався до замкненої крамниці господарчих товарів і до залізничної станції. Черговий був на місці і буде віднині завжди, зрозумів я. Я зайшов до нього, і на моє щастя, то був знайомець, який чергував тієї ночі, коли я приходив зустрічати Валерію. «Ви знову когось зустрічаєте?» – спитав він. «Так», – відповів я. «То був шанс продовжити сьогоднішній вечір, наповнити його». Ми завели розмову про особливості нинішньої весни, яка почалася з морозів. Далі нагадувала справжню весну, а тепер, коли справа підходить до травня, знову прийшов небувалий холод. Далі перекинулися на зростання цін, але незабаром я збагнув. Цей вечір надто довгий, щоб тратити його невідомо на що. Я послався на те, що мені треба до вітру, і вийшов. Я пройшов тихою вулицею, повернувся назад і зрештою вибрався на то, де жила Глорія. Потім я ще вертався раз, і вдруге, і втретє. Вулиця спала. «Може, пошукати Крику?» – подумав я. Місто мовчало. «Остання моя прогулянка нічною старою вишнею?» Так воно і було. Я ставав частиною цього міста, хоч жити тут без Глорії не міг. «А далі що?» – сказав я собі. І відповів – «Нічого. Якщо стара вишня мене вперто не приймала, то виходило, що все-таки віднині приймав її я». Ось і дорога до гуртожитку моєї нової оселі. Затемнені вікна, проте не всі. Одне, друге, третє таки світяться. Котресь із них моє, але я ще не знаю, яке. 4 травня. Вночі перед сном до мене прийшла мама. Ні, не прийшла, а я побачив її. Вона бігла, спотикаючись по снігу, якого рясно насипало вночі. Бігла, а я стояв біля вікна. Тільки далі все було не так, як насправді колись. Мама зайшла до хати, підійшла до мене і погладила по голові. «Тітку Марію вбито?» – прошептав я. «Як і тоді», – сказала мама. Мама дивилася на мене спокійним, лагідним поглядом. Вона, мов би, хотіла уберегти мене від того, що буде далі. Тоді ж давно, в дитинстві, погляд її кричав, а я затерп, щоб вибухнути страшним криком. Мама дивилася і дивилася, її присутність була мені необхідна і водночас нестерпна. «Хто вона насправді?» – спитав я себе і не отримав відповіді. Тільки мама стояла і дивилася, дивилася на мене, доки я не заплющив очі. Потім поруч із нею став суддя, високий, суворий, той, що в сільському клубі виголошував вирок дядькові Іванові. Він щось казав, але що? Я прогнав його геть, розплющивши очі. Десь далеко від мене спала Глорія. Дещо далі спала Валерія. А може вони теж не сплять, подумав я. Глорія, напевне, ні. Я хотів устати, піти до неї, але зрозумів, що не зроблю цього. Я одужав. І віднині жоден старовишнівський фантом не мав наді мною сили і влади. З цією думкою я заснув і прокинувся.
пішов на роботу, щоб час від часу пригадувати цю думку. У своєму новому житті я розглядав справи, виносив вироки, розмовляв з колегами, жартував із секретаркою Раїсою. Увечері розпивав пляшку з Вадимом, сусідом по гуртожитку, і його знайомими, бо заснути тверезим не міг. Це була єдина незручність. Правда, я ще боявся, хоч і прагнув зустрічі з Глорією, але я мав надію, що вона знає маршрут, яким я ходжу на роботу і з роботи, і не трапиться мені на дорозі. 5 травня. Все було б добре, якби одного разу по обіді в моєму кабінеті не задзвонив телефон. Я почув голос жебрака. «Вітаю вас, пане суддя», – сказав він. «Ви таки не послухалися мене і лишилися в цьому місці». «Що вам потрібно?» – запитав я. «Цього разу лише повідомити про власну смерть», – сказав жебрак. «Оближте ваші безглузді жарти і не заважайте працювати», – розсердився я. «А я й не жартую», – сказав він якось натужно, наче розмовляючи, котив під гору важезний камінь. «Через півгодини мене вже не буде. Маю до вас невеличке прохання. Хоч і сумніваюсь, чи ви його виконаєте. Я просив би вас бути присутнім на моєму похороні. Все ж я перша людина, котру ви зустріли, коли прибули до Старої Вишні. То прийдете?» «Хто ви?» – прошептав я. «Жебрак тільки й усього. Решту довідаєтеся потім, якщо захочете. Прощайте, пане суддя». Він поклав трубку. Він зовсім не жартував, зрозумів я. До того ж, мені не сподобався його голос. Хрипкий, натужний, ледь чутний. Він справді скидався на голос із того світу. Я не став класти своєї трубки і з іншого телефону подзвонив на телефонну станцію. Слова суддя і розслідування таки подіяли на телефоністку, і за кілька хвилин я знав номер телефону, з якого до мене дзвонили. Телефонний довідник Старої Вишні був не надто товстим, тому хвилин за 10 я знав і адресу. Розпитав у раї секретарки, де знаходиться вулиця Вернацького, і кинувся бігти. Дорога привела мене туди, куди й мала привезти. До будинку, в якому я вже побував, де застав Глорію і її невідомого коханця. Скло на вікні, яке я вибив, було давно засклене. За вікном я побачив чиїсь силуети. Повагавшись, все ж подзвонив, хоч і не знав, що я маю сказати. Відчинила мені стара жінка, у вицвілих очах якої застигли сльози. «Вибачте, але мені сказали, що у вас...» Я затнувся, став підбирати слова. «Сказати, як є?» Надто довго пояснювати. Але стара мене випередила. «Так, Георгій помер», – сказала вона. «Георгій?» Я мимоволі приглушено скрикнув. «Щойно, хвилин 10 тому. Ви зайдете?» Вона повернулася, зігнута, згорьована, подибала всередину будинку. «Мати», – зрозумів я. У кімнаті я побачив ще одну жінку і того, кого так довго не міг зустріти. Чоловік з обличчям жебрака, саме той, який першим зустрів мене у Старій Вишні і якого я забути не міг, лежав на ліжку зі складеними на грудях руками. Зодягнутий він був
у нову білу сорочку і новий чорний костюм. Але обличчя я не міг помилитися. Обидві жінки плакали. Коли вони нарешті виплакалися, я спитав, як помер Георгій. І дізнався, що він дуже мучився. Останній рік його геть з'їдав рак. Він відмовився від лікування, ходив на роботу, хоч і терпів нестерпний біль. Сьогодні, вони підозрюють, прийняв отруту, бо помер якось раптово. Друга жінка виявилась сестрою. Я назвався давнім приятелем з іншого міста. Дізнався, що мій тезка працював головним інженером молокозаводу, що жив він тут сам, бо дружина його покинула. «Дружина?» – швидше механічно перепитав я. «Давно? Хіба ви не знали?» «Ні, власне, я. Вона виїхала?» «Ні, Інна живе у Старій Вишні». «Інна?» Я вдруге мало не зойкнув. «Хіба ви не знали?» Стара подивилася трохи підозріливо. «Вона працює у крамниці господарчих товарів?» – спитав я. «Так», – сказала мати жебрака, – «то ви все-таки її знаєте?» «Знаю», – сказав я правду. «Я знав і те, хто першим повідомить їй про смерть колишнього чоловіка. Це буду також я». «Георгій помер», – сказав я Інні. Вона підвела на мене сухі, колючі очі. «Це я знала ще 5 років тому». «Ви хочете щось купити?» «Купити? Може, вдарити її, струсунути?» – подумав я. «Чи що зробити ще, аби вона ожила?» Я став рухатися вздовж прилавка і побачив Інну серед ночі. Першої ночі мого приїзду до Старої Вишні. Майнула здогадка, що тієї ночі в неї була зустріч із жебраком. «Навіщо? То що вас цікавить?» Вона перегнулася через прилавок, і коли наші очі опинилися так поруч, що я, мов би, фізично відчув сяйво її очей, продавщиця прошептала: «Повірте, це вам зовсім не потрібно». «Що не потрібно?» Приймаючи гру, я теж перейшов на шепіт. «Що ви маєте на увазі?» «Ви хочете, як і він, стати жебраком». «Стати жебраком?» Я випростався. Слова її були несподіваними і безглуздими. «Навіщо мені ставати жебраком?» Продавщиця виструнчилася, глянула на мене з таким королівським презирством, наче я щойно відмовився від бозна якої милості. «Тоді навіщо вам взагалі все це?» «Що взагалі?» «Ми були у крамниці самі, і все ж вона, мов би, чогось боялася. Чи прикидалася, грала, чи була божевільною?» «Щось одне відповідало істині, але що, я не міг вирішити». Я стояв і чекав на відповідь, хоч уже й сам знав її. «Навіщо мені спілкування з жебраком і інтерес до нього?» До крамниці зайшли 2 жінки, щось запитали, я вже не чув їх. Слова, що виникли в мені, заповнили все приміщення. Крізь них випливали відра, каструлі, чайний сервіз, сокира, набір слюсарних інструментів, ще якісь речі на прилавку і за ним. Я не все збагнув зі сказаного Інною, але бажання запитати, як стати жебраком, росло дедалі дужче. Пересилюючи його,
себе і бажання трощити геть усе в крамниці, я рушив до дверей. Оглянувся. Продавщиця Інна от-от заридає, зрозумів я. Треба тільки, щоб я і ці дві жінки, ці дві дурні гуски, що вдавали, наче щось там вибирають, а може і справді вибирали, аби ми нарешті вийшли. Я зрозумів і те, що я ці два чи три дні до похорону втікатиму від спокуси, напевно, найбільшої в моєму житті. Я вийшов, вдихнув на повні груди повітря і подумав, що, можливо, був приречений вже з першої ночі приїзду сюди, а жебрак знав про те, тому мене і застерігав. Водночас я знав, думати так втішно, бо думка ця заперечує щойно зроблений мною вибір. 8 травня. На похорон жебрака, не можу чомусь назвати його інакше, прийшло чимало людей. Все-таки головний інженер молокозаводу був у містечку шанованою людиною. Я йшов посеред натовпу, в якому була і Глорія, і горбилася попереду в чорній хустці на правах колишньої дружини Інна. Чи знали всі ці люди про друге життя померлого? Я питав себе про це за дорогу разів з 10, але так і не знайшов підходящої відповіді. Якщо так, то всі вони – учасники змови, сенс якої ще треба розгадати. Якщо ні, то яка моя роль? Яку роль готував жебрак? Невже я справді маю одягти те брудне лахміття? Іноді процесія здавалась мені нереальною, як і все, що відбувалося зі мною останнім часом. Це відчуття росло, і довкола мене стала поступово утворюватися порожнеча, в якій, окрім мене, нікого не було. Не в змозі стриматися, я став потихеньку вибиратися з натовпу. Тупіт ніг, шаркання, притишені розмови, плач даленіли. Юрба перетворювалася на безформну масу, за якою я тепер повільно рухався окремо. Так тривало, доки я не завважив обіч вулиці німого Максимка. Він також побачив мене, підійшов і став щось говорити, відчайдушно жестокулюючи. Він показував похорон, імітуючи людей, які йшли за труною, потім показав, як померли, наче встає, іде кудись. Що це мало означати? Він що, по-твоєму, має воскреснути? Німий захитав головою, замукав. Показав на себе, вдаючи, ніби на ньому інший костюм, тоді зобразив померлого, показав на свою зашмуляну одежину. Я збагнув, що йому відомо про подвійне життя головного інженера, і спитав, чи знає, де той зберігав своє лахміття. Він ствердно хитнув головою. Ми дісталися до покинутої, обдертої халупини, яка раніше, мабуть, була чиїмось сараєм. У кутку лежала купка соломи, а на ній те, що я шукав. Рештки напівзотлілого костюма жебрака. Ледве взяв його до рук, відразу відчув сморід, який став забивати ніздрі. Я пригадав, як смерділо це лахміття в ніч мого приїзду, і зрозумів, що ніколи його не одягну. Для цього містечка вистачить і одного божевільного. Чи є ще якась таємниця? А мені це байдуже. Байдуже, мало не закричав я. Але щось здушило горло, і я закашлявся.
кашляв довго. Здавалося, всі нутрощі виваляться назовні. Німий перелякався, замахав руками, розчинив навіщо з перекошені двері. Я погамував кашель і витер хустиною губи і очі. «Ходімо», – сказав я німому. Він покірно поплентався за мною. Ми дісталися до невеличкої забігайлівки, пишно названої баром «Нептун». І там я напився і напоїв свого несподіваного колегу. Коньяк, а за ним і горілка добре зволожували горло і туманили очі. Коли ми вибралися з бару, земля приємно похитувалася під ногами. «Отак ми й пом'янули його душу», – сказав я. «Його грішну душу». «Ніякої душі в нього не було», – раптом сказав німий. «Якби земля на цій вулиці розступилася піді мною, я б, напевне, здивувався менше». «Ти що, говориш?» «А вже ж, як і ти», – глузливо сказав німий. «Говорю і хочу сказати, що ти собаче лайно. І я собаче лайно, і світ цей також. Сьогодні він втратив ще одного дурня, який хотів бути Богом і дияволом водночас. А що з того змінилося? Він не примирився. Ха-ха. Ти думаєш, завтра хтось його згадає? Як це Богом і дияволом водночас?» – спитав я, вдаючи п'яного, хоч був уже абсолютно тверезісінький. «А так», – сказав німий, і знову замукав, зажестикулював, замахав руками. «Навіщо ж ти прикидаєшся?» – спитав я. «Всі прикидаються», – сказав німий, – «тільки кожен по-своєму. Гадаєш, я не знаю, як ти прикидаєшся. І як же?» «Пішов би ти», – лайнувся він, замість відповіді скорчив огидну гримасу і глузливо помахав рукою, збираючись, очевидно, покинути мене. Я кинувся до нього, схопив за барки, щосили вгатив у щелепу. Він заточився, але впасти я йому не дав, вдарив у друге і в третє. З розбитої губи текла кров. Очі наповнювалися божевільним жахом. Може, він злякався, що я хочу його вбити? Але я не мав такого наміру. Я просто мстився і за Глорію, і за самого себе, і навіть за жебрака, бо розумів, що збагнути дії його не зміг. А німий нічого більше мені не розкаже. Раптом німий став сміятися. Сміх душив його, переріс у жахливу істерику. Згинаючись і розгинаючись, він корчився від сміху, аж почав задихатися. Тепер я по-справжньому злякався. Кинувся до бару і попросив дати мені води. Коли ж вибіг на вулицю зі склянкою в руках, німого Максимка там вже не було. Він розтав у надвечірньому повітрі, наче фантом. Мені ще лишалася блуканина порожніми вулицями, прихід на пустир, чекання невідомо чого. Я благав прийти і вбити мене або забрати з собою, але до кого я звертався? Я стояв сам серед пустиря, і мені здавалося, що він розширюється, заковтує на моїх очах один будинок, другий, що він здатен заковтнути цілу вулицю, все місто. Стара вишня зіщулилася у передчутті зникнення і знищення, і хати ставали маленькими пуделками, в яких жили малесенькі дрібні істоти.
досі я вважав себе більшим за них, справедливішим, принаймні таким, що має право визначати рівень справедливості. Але це відчуття витікало крізь пальці, наче пісок, який забирав під себе пустир. Моя самотність не належала навіть мені. Але вона була схожа на цей пустир, за яким починалося глибке болото незаасфальтованих вулиць, які навіть міськими не можна було назвати за всієї моєї фантазії. Та як не дивно, я відчув, нарешті відтепер я повністю належу цьому маленькому поліському місту. Я рушив. Знову рушив, щоб своєю ходою розчахнути місто на дві нерівні половини. В одній був я минулий, в іншому мене ще не було. Але я мусив бути. Мусив. Рвучкий вітер шматував мій одяг, чавкало під ногами. Ось-ось до міста мала завітати справжня весна. Бруньки на деревах готові до вибуху. Я ще не бачив старої вишні, коли в ній зацвітають сади. Може, ця думка мені допоможе? Проте виходу не було. Можна було піти до бару і знову напитися, піти до сараю і спалити лахміття, що вже не належало жебракові, спробувати переконатися, що Інна не прийде вночі до крамниці, що ніхто не прийде, щоб завести мене до кімнати в стилі Босха, що з єдиного потяга, який проходить вночі через Стару Вишню, ніхто не вийде, що на вокзалі, як і раніше, нема чергового, або навпаки, що він там є. Можна було сходити і постояти під вікном Глорії, доки там не погасне світло, якщо воно вже не погасло. Навіть можна було серед ночі навідатися на кладовище до свіжої могили, хоч таке робити і страшнувато. Але сенсу не мав жоден із цих гіпотетичних вчинків. «Помер жебрак, от і все», – подумав я. «Жебрак, який спробував узяти на себе функції судді. Суддею ж віднині буду я». Ця думка змусила мене спинитися. Я мав стати суддею? Суддею. Так, суддею над самим собою. Ну, от і все. Спішить не треба. Лишився казкою мій сон, пригадалися слова з якогось вірша. Але того вірша, здається, я сам написав у дитинстві. Як там далі в мене було? Лиш наді мною плаче небо, і серце плаче в унісон. Бач, не забув, хоч як давно це було, і давно вже не пишу віршів. Я повернув назад до гуртожитку. Ішов і подумки благав, аби там не застати мого сусіда по кімнаті. Мені пощастило. Кімната була порожньою. У тумбочці біля мого ліжка поміж кількох книжок знайшов два товстих зошити і взяв їх із собою. Я вийшов із гуртожитку і остаточно зрозумів, що має сенс лише те, що я мав зробити зараз, той вчинок, від якого прагнув утекти всі ці дні, а тепер уже не можу. «Я хочу зробити заяву», – сказав я через кільканадцять хвилин черговому по райвідділу. Молоденький лейтенантик дивився так чисто і безпосередньо, що мені захотілося повернутися і зникнути з його очей, які, напевно, не могли звикнути до закривавлених трупів, проламаних черепів і бресклих облич п'яних бешкетників. «Про що ви хочете заявити?»
– спитав лейтенантик. Відступати було пізно. Втім, відступивши, я все одно повернувся б сюди. Я хочу заявити про вбивство. Навіть не про одне, а про три вбивства. А може і чотири. Чотири вбивства? Ви, здається, п'яний громадянине? Ні, сказав я. Не п'яний, хоч і пив сьогодні. Але я вже давно протверезів. Тому й прийшов до вас. Отже, ви стверджуєте, що стали свідком одразу чотирьох убивств? Не одразу, а з певним інтервалом, спробував я усміхнутись. Тобто вбивства відбулися не сьогодні, уточнив лейтенант аж надто серйозно. Саме так, підтвердив я. Сьогодні був похорон останньої жертви. Останньої моєї жертви. То вбивця ви? Лейтенант аж відступив від мене. Все його тіло налилося напругою. 12 травня. Нарешті я по-справжньому виспався. Жорсткі нари зовсім не заважали цьому. Не заважало й бурмотіння сусіда по камері. Бо з моєї душі звалився величезний тягар, який мучив мене, пригинав до землі і не давав дихнути. І те, що далі вже буде зі мною, відтепер не мало аніякісінького значення. Смерть? Що ж, я готовий і до смерті. Вона принесе мені тільки полегшення, бо я все одно не вийду з в'язниці своєї душі, навіть якщо мене визнають таким, що не здатен відповідати за свої вчинки. Хоча навряд. Бо тепер я здатен тверезо мислити, обмірковувати, згадувати, аналізувати. Я здоровий після цієї сповіді, якщо тільки можна назвати здоров'ям спустошену душу такого негідника і вбивці, як я. Останнє, що я побачив перед тим, як заснути, була біла-біла рівнина. Величезне поле, щедро вкрите снігом. По ньому хтось біг, кудись поспішав, але то був уже не я. Та й прибігти йому було нікуди, адже рівнина простягалася ген-ген аж до обрію, а може і взагалі була безкінечною. Мені нічого не приснилося, і коли я прокинувся від стукоту в дворі і крику «Підйом!», почувався досить легко, принаймні фізично. Я легко звівся на ноги і побачив, що тепер у камері сам. Напевне, сусіда забрали вночі, боячись, аби я чогось йому не зробив. Тільки посміхнувся з цього, бо на будь-який вчинок був нездатним. Вчора я розповів геть усе слідчому, який взявся вести мою справу. Я попросив вислухати мою розповідь із самого початку, тобто з дитинства. Отже, я розповів про вбивство тітки Марії, про те, яке враження справило на мене, коли я... Так, я наче щось перечував, мов би визначав собі долю, коли тоді щось підштовхнуло мене. І як тільки батько пішов до дільничного міліціонера, щоб повідомити про трагедію, я крадькома від матері, котра все ще не могла прийти до тями, взув чоботи і побіг до хати тітки Марії. Ніколи мені не забути, як відчинив двері і ступив до хати. Втім, побіг я не відразу. Спочатку вислизнув з нашої хати і довго стояв, притулившись спиною до холодної стінки.
шалено калатало серце. Здається, досі чую його биття. Нарешті я ступив у сніг. Пройшов трохи, спинився. Злякався, що звідси мене може побачити мама. Наче вона могла знати, куди я зібрався. Озирнувся. Маминого обличчя у вікні не було. І тоді я побіг. Біг, провалюючись у заметах, кілька разів упав, як перед тим мама, за якою спостерігав у вікні. Потім я прочинив двері до сіної тітки, і коли побачив її, закривавлену, порубану, спершу закам'янів від жаху, а потім закричав, хоч почути мене ніхто не міг. Я кричав так довго, що захрип, і мій голос вмер, здавалось, разом зі мною. Але я лишився жити. Потім ходив на суд. Заходив до клубу і дивився, як сидить на лавці збоку під охороною міліціонера дядько Іван. Слухав, як говорить суддя. Потім був день, коли оголосили вирок. Пригадує, щось шептав омертвілими губами, хоча що саме не пам'ятаю. Плив зал, заповнений людьми. Здавалося, то не тітка Поліна, дружина дядька Івана, кричить безтямно, ледве суддя вимовив до смертної кари. А кричу я. Малий хлопець, який причаївся в останньому ряду. Никифор Лабунець загинув сам, коли ви були в таборі. Це підтвердили і Валерія, і Марія Вікторевська. І ходив він не на риболовлю, оскільки річки там поблизу не було. Того вечора він пообіцяв своїй нареченій Марічці, що принесе едельвейс. Вона відмовляла його від того походу, але він... «Збійся цікаво, як вас послухати», вимовляючи слова якомога іронічніше, перебив його Георгій. «Далі буде ще цікавіше», – сказав слідчий. «Ще цікавіше, коли я скажу, що ви допомогли знайти справжніх убивць Людмили Черняк і Ніли Трачук». «Он як?» – сказав Георгій. «І хто ж це, по-вашому, якщо не я?» Людмилу вбив бригадир провідників того потяга. Її обмовила інша провідниця, яка кохала бригадира і вважала Черняк своєю суперницею. Вона сказала йому, нібито Людмила збирається доповісти начальству, що бригадир бере з провідниць данину з тих грошей, які вони мають від перевезення безбілетних пасажирів. Але не зробить цього, якщо він одружиться з нею. Тобто та провідниця Віра збрехала. Обставила справу так, що Людмила Черняк збирається шантажувати свого бригадира. Ну, а він одружуватися не хотів. Віра ж потім і посвідчила, що бачила, як Людмила Черняк сама викинулася з потяга. Тепер слухайте далі. Нілу Трачук справді вбили, причому задушили подушкою. Але зробив це Степан Колбун, якого вона зраджувала. Ви мали рацію. Вона приходила на пустир до нього. То виходить, я, коли йшов за нею, сприяв її смерті? Георгій дивився так, що здавалося, от-от закричить. Але ж ви не могли знати, якомога м'якше заперечив слідчий, що він за нею стежив, що він терпляче чекав, доки ви її покинете. Не міг. Покірно і, мовби, приречено згодився Георгій. Де зараз Степан Колбун? Він заарештований. Усьому признався і чекає суду, сказав слідчий. Що ж до судді Бушняка, то ви тут також ні при чому. Він таки наклав на себе руки і зробив це в ніч перед арештом.
Тоді вже було відомо, що він узяв великого хабаря від родичів підсудного, якого намагався засудити на менший строк. Отже, ви вільні Георгію Васильовичу. Георгій підвівся і відчув, що ноги враз зробилися ватяними. Кабінет і все в ньому кудись попливли в дивному рожевому тумані. Цей туман йому знайомий, десь він уже так плив, треба пригадати. Пригадати. Ви нічого більше не хочете мені сказати? І спитати не хочете? Подерев'янілим неслухняним язиком вимовив він. Навіть про кімнату з репродукціями Босха? Ні, Георгію Васильовичу, сказав слідчий, і собі підводячись. Насправді ж йому хотілося поставити запитання. Одне єдине – про Глорію. Але він розумів, що саме цього питання торкатися не варто. Він був не лише слідчим. Георгій простяг руку до зошитів, які до нього мовчки підштовхнув слідчий. Відсахнувся, неначе обпікся. Відвівши погляд, усе ж узяв і поволі почовгав до дверей. «Ненавиджу», – пробурмотів перед тим, як йти і їх відчинити. «Ви щось сказали?» – перепитав слідчий. Георгій різко повернувся. Тепер очі його справді палали, наче дві розпечені жарини. «Ненавиджу зануд, які так детально проводять слідство. Ось що я вам хотів сказати», – чітко вимовив він. Вже на дворі він спинився, озирнувся. Містечко перед ним було геть зеленим, і дерева обіч вулиць, і сади вкрило молоде зелене листя. А втім, не таке й молоде, адже на дворі вже червень. «Ти знаєш, що робити», – почув Георгій чийсь голос. Він здригнувся. То був голос жебрака. «Ні, тільки не це», – сказав Георгій і рушив. Але з кожним кроком Старовишнівською вулицею він розумів дедалі більше і певніше, що єдиний справжній вихід в цьому житті, так само, як досі жебрак, приходити на вокзал і чекати потяга, яким повинен приїхати до Старої Вишні суддя, справжній суддя, твій суддя. Чекати, навіть коли знаєш, що той ніколи не приїде. Невимовлене запитання слідчому поставила його дружина, коли пізно ввечері у спальні він не стримався і розповів про дивну справу з обмовою, яку йому довелося вести останнім часом. «Навіщо він усе це вигадав?» – перепитав слідчий і відчув, як йому нестримно, вперше за 2 роки, відколи кинув пити, хочеться ковтнути горілки. «Я теж питав себе про це. Розумієш, його щоденник насправді не був щоденником. Написаний він в основному протягом останніх 2-3 місяців перед тим, як Георгій зґвалтував цю Глорію. Отже, ти вважаєш, що він її зґвалтував? Так. Це його єдиний реальний злочин, якого не визнає ні він, ні жертва. «Як ти дізнався про щоденник?» – спитала дружина. «Він сам признався?» «Ні, але то були 2 загальні зошити, на обкладинці яких стояла назва фірми, яка їх випустила. Я подзвонив у ту фірму і дізнався, що вони почали випускати їх лише в січні. Тоді, через кілька тижнів, приватний торговець привіз партію зошитів до Старої Вишні. Він і пригадав, що серед його покупців був і Георгій Лащук. Отож, свого щоденника він міг почати писати
не раніше січня. Слідчий помовчав і почув, як пришвидшено дихає дружина. Подумав, що цікавості людина ніколи не позбудеться, надто жінка. Йому раптом, не знати чого, стало соромно за своє благополуччя, за цю затишну спальню, за цей інтимний вогник настінного бра обіч подружнього ложа. Він, очевидно, таки кохав цю Глорію, сказав слідчий після довгої паузи. Кохав і страждав від того, що кохає справді калічку, певною мірою потвору фізично і душевно. А може і не потвору. Відчував, що треба робити вибір, і не міг його зробити. І тоді, мстячи самому собі, зґвалтував її. Але продовжував у глибині душі кохати, розумів свій гріх. З кожним днем ладен був прийняти все більшу покару і не в силі признатися у зґвалтуванні, сам вигадав собі тяжку обмову, готовий до будь-якої спокути. А зриви, напади люті в дитинстві? Вони були. Була і травма, сказав слідчий. Травма завдана судом над його дядьком Іваном, якого він досі в глибині душі вважає невинним. Але насправді з часом він переріс ту страшну хворобу. Втім, може, його потяг до Глорії був підштовхнутий несвідомим прагненням зробити її щасливою. Бо всі люди чимось обділені, я так зрозумів, здаються йому такими, що потребують захисту. Але не зміг, не зумів, не що казати, життя. Вони помовчали, дружина вткнулася чоловікові в плече, і йому на якусь мить здалося, що жінка, яку він вважав добре знає, також безмовно просить в нього захисту. Від кого чи від чого? Але навіщо він обмовляв себе? Це бажання виникло вже потім. Спочатку він, очевидно, вирішив просто розповісти, вилити на папір все, що відбувалося з ним після приїзду до Старої Вишні. Вже тоді він, мов би, виправдовував себе, плутаючи фантазії з реальністю. До того ж, зустріч з жебраком, який чекав міфічного суддю, що має приїхати і навести лад у місті, наклала свій відбиток, як і потрясіння від смертей Людмили Черняк і Ніли Трачук, і судді Бушняка. А потім додалося зґвалтування Глорії. «Що ж буде далі?» – прошептала дружина слідчого після довгої паузи. «Він, мабуть, залишиться у Старій Вишні», – сказав чоловік. «Хоча суддею вже не буде. Юристи тепер потрібні. Знайде якусь роботу, хіба що...» «Хіба що, розумієш, я вчора зустрів цю Глорію, і мені здалося, що вона вагітна. Ти вважаєш, що між ними можливе примирення?» Болісна гримаса спотворила на мить обличчя дружини слідчого. «Так», – сказав слідчий, – «я так і вважаю. Треба вірити, що між ними... що це можливо. Я б хотіла їм допомогти, сказала дружина слідчого дуже тихо після довгої затяжної паузи. Їм? Їм обом, уточнила дружина слідчого. Хоча мені здається, ти надто просто все пояснюєш. Надто просто? Здивовано перепитав слідчий. Дружина слідчого мовчала. Стару Вишню дедалі щільніше огортала ніч. Великий чорний звір гладив м'якими подушечками пальців зі схованими кігтями
напівсонне містечко, в оселях якого все ж світилося декілька вікон. Бібліографічна довідка. Журналіст, драматург, прозаїк. Така творча еволюція Володимира Лиса. Журналістиці він віддав чимало років у різних виданнях. Нині редактор відділу державного будівництва незалежної громадсько-політичної газети «Волинь», місто Луцьк. У літературі дебютував як драматург. 5 його п'єс було поставлено в різних театрах України. На українському радіо 2 з них пройшли досить широко. Як прозаїк заявив про себе 1985 року, коли повість «Там, за порогом» здобула першу премію на республіканському конкурсі творів про молодь. Вже на рубежі 20-го і 21-го століть тричі ставав лауреатом всеукраїнського конкурсу «Коронація слова». У видавництвах Києва, Львова і Тернополя вийшли романи «Айстри на зрубі», романа «Маска», «Людина в 5 масках», «Продавець долі». Незвичайні характери в екстремальних умовах, у поєднанні зі складними психологічними колізіями, вміле переплетення реального і ірреального роблять романи Володимира Лиса захоплююче читабельними, надають їм магічного притягання і водночас здатні задовольнити найвибагливіших літературних гурманів. Молодий випускник юрфаку прибуває нічним потягом до поліського містечка Стара Вишня. Він одержимий манією справедливості, прагне стати суддею, на якого давно чекають. Але чому саме з ночі його приїзду в містечку бере початок ланцюг дивних смертей, убивств, самогубств? Що і хто стоїть за ними? Справжній чи фальшивий щоденник, в якому описані загадкові події в Старій Вишні, пред'являє молодий суддя слідству. До якої межі людина може судити інших навіть з найкращими намірами? Відповіді на ці питання майстерно зашифровано у романі. Хтось сприйме його як витончений психологічний трилер, в якому переплелися українська провінційна реальність і містика. Хтось як блискучу містифікацію, за якою ховається щемлива історія про почуття двох надзвичайно самотніх людей, ніби замкнених в кімнаті зі страхітливими потворами із картин Іероніма Босха. Кінець озвученої книги. Запис проведено в Республіканському будинку звукозапису і друку Українського товариства сліпих. Читала Світлана Дмитренко. Звукорежисер Людмила Корчан. Київ, 2016 рік.